Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Осінь, вона взагалі якось по-особливому діє на творчих людей. Вона надихає на музику, вона надихає на вірші, вона надихає на написання картин. І я от собі так подумала, що, можливо, під впливом саме таких почуттів одна творча людина 11 років тому в Хмельницькому організувала фестиваль авторської пісні «Вальс Бостон», а можливо, з якихось інших причин. Ми це сьогодні будемо дізнаватися, тому що у мене в гостях директор фестивалю авторської пісні «Вальс Бостон» Лілія Кліпова. Добрий вечір, Ліля. Добрий вечір, Наталія. Рада вас бачити, красива ви. Я рада також вас бачити, ви також. Ліль, у вас ще стосунки з осінню, які вони? Ви попали, як то кажуть, в яблуко. Я дійсно обожнюю осінь, і мені здається, що це дуже гарна пора, тому що вона заставляє людину задуматись, що літо прийшло, зима ще не настала, і потрібно підводити якісь підсумки. І, напевно, думати про те, що нас відрізняє взагалі від всього іншого, це про нашу душу, про дух. Я навіть помітила, що от якусь осінь от хочеться тієї камерності, да, того спокою, можливо, навіть дійсно от того, тієї сповіді в творчості саме. Саме так. Да? Так. Ну, враховуючи те, що фестиваль має назву «Вальс Бостон», напевно, ви були такою і є палкою прихильницею Олександра Розенбаума і, зокрема, його пісні «Вальс Бостон». Так, так, саме так. Ви праві. Я настільки цю пісню полюбила, що, будучи студенткою, я її завжди виконувала. І для мене це такий дуже гарний музичний твір. Олександру Розенбауму вдалося передати оце кружляння. Ну, тобто я цю картинку чітко бачила. А які образи там художні, просто шикарні. Ну, я бачу цей будинок, ці двері, вікна розкриті, і цей такий гул осінній. Я завжди цю пісню, вона мені ще ніколи не набридла. Я її дуже люблю. І дійсно вона стала заголовком нашого саме фестивалю. До назви фестивалю. Так. А тоді от поясніть мені, просто знаючи, що ви лікар-педіатр, що ви мама трьох дітей, на якому етапі захотілося це створити і для чого вам це потрібно було? Звідки ота прихильність саме до авторської пісні? Ну, все-таки виникла така часова хвилинка, що я змогла відчути, як ви кажете, оцю осінню годину, тому що я викладала в університеті Україна і на деякий час була вільна від медицини. Коли я займалася тільки медициною, фактично 19 років я зовсім забула про те, що є музика, вірші, осінь. Це дуже серйозна справа. Це така дійсно, яка вимагає просто іншої віддачі. А це такий збіг обставин, що я викладала, а так як я людина активна, і мені щось прийшла така ідея, що треба долучитися до студентського життя. Я тоді була в декретній відпустці як лікар, а тільки викладала. І мені захотілося, щоб діти не робили тільки конкурси «Міс Аполлон», «Міс Краса», щоб не думали тільки про форму. Там дещо, я не проти гарної форми, але мене сумувало, що чогось не вистачає. І певно, от так виникла ідея. Вам захотілося якісних текстів, вам захотілося заповнити якусь прогалину. Я кинула цей клич, ця ідея виникла в мене, я порадилася з сім'єю. І повірте, що це була лотерея, так, вийде чи не вийде. І мене підтримало керівництво в лиці заступника по виховній роботі. І вони дозволили провести, але всі ідеї творчі були мої, тому що ідея була незвичайна. Багато дітей виросли на інших піснях, і мені хотілося почути, чи є такі діти. І ми всі були здивовані. У нас перший рік було 15 учасників, але вони були виконавці. Це були тільки з Хмельницького, чи область, і Україна, зокрема? Так як я була тоді як викладач, ми кинули клич серед студентів Хмельниччини. Ну, інтернет є, але взагалі афіші розклеїлись по вузах Хмельницького. І ми не знали, що нас чекає, був такий певний проміжок часу. Ну, ризик був, ви абсолютно праві. Ну, і тут зразу ми витягнули щасливий білет. До нас прийшов дуже гарний автор.
ми познайомились, виявилося, що у людини є вірші, ціла книжка. Він їх не опублікував, в нього є записи. Це був Андрій Шамрай, студент музичного училища. Такий діамант своєрідний, так? Ну, по класу скрипки. Але він володіє 5 інструментами. Я дуже люблю про нього розказувати, тому що я рахую, знаю, що ви ним пишаєтеся, чесно. Я рахую, що він став якби підтвердженням от цієї ідеї, що є люди, пишуть музику, пишуть вірші, співають. А далі пішло от як художників. Співає людина, співає чужі пісні, починає писати на наступних наших фестивалях. А ми зараз фестивалі... можемо, до речі, фрагмент виступу Андрія подивитися. Так? От, і якщо далі буде бажання щось ще про нього сказати, а я знаю, що є що сказати, так? От, тому що в нього вже є певні досягнення, ми можемо про це поговорити. Послухаємо пісню. Задоволення. Я буду оставаться на крыше, ты будешь лететь. Я буду тебя все же чуть слышать, ты можешь мне спеть. Дивилися цю пісню, слухали. Ліля сказала мені, що вона може про одного Андрія, от про цю знахідку, говорити майже цілу програму. Ліль, я знаю, що в Андрія зараз от якась його пісня, вона перемогла на якомусь фестивалі, причому театральному, мені здається, що це. Ну так, дивіться, така музика, вона, ну, вона якби в ящик. Людина пише, але вона не форматна. Попса таку не приймає, в рок вона не тяне, і Андрій дуже довго, я його дуже поважаю за його позицію, співав саме свої пісні. І ось дійсно, ну, кожен автор хоче признання. Ну, для того вона і авторська пісня. Є люди дуже сильні, вони цього й не хочуть, вони роблять свою справу. Але так сталося, що цього року, от ми знали таку прекрасну новину, що музику Шамрая і саме цю пісню аранжували з оркестром, там такий складний склад, розвели по всіх інструментах дуже гарно. І спектакль нашого театру Хмельницького. Молодіжна група, я боюсь помилитись, але, здається, Старицького. Використали там цю музику, так? Поїхали з цим спектаклем у Київ і отримали нагороду Лесі Українки. По всіх номінаціях цей спектакль переміг, в тому числі, за музичну, за композиторську роботу. Тобто, 11 років пісня вистаювала, і ось вона отримала ще й таку гарну нагороду. І це Андрій Шамрай. Ну, він фортепіанні твори пише, скрипаль, і має свій колектив, з яким він виступає. Ну, за ці роки, за 11 років, оскільки існує фестиваль, звичайно, були і інші відкриття, якими ви пишаєтеся. Ви взагалі на цьому фестивалі, я просто про це знаю, ви як мамуся, ви їх всіх таку докупки збираєте, ви маєте таку якусь певну дійсно гравітацію, навколо вас кучкуються от ці творчі люди, вони до вас тягнуться, але найголовніше, що ви 11 років поспіль тримаєте цей фестиваль. Та? Про кого би ще хотілося сказати, і що це взагалі от за родина така утворилася? Навколо авторської пісні і навколо вальсу «Бостон». Дуже вам дякую за добрі слова. Ну, саме так. Так сталося, що ми 3 роки виконували цей фестиваль в університеті «Україна». Але буду з вами відверта, ну, зал надавався, але особливого інтересу чомусь ні керівництво, ні творчі круги не висловлювали. Тому що це, можна так сказати, перша площадка деяких дітей, і людей. І він досить такий,
камерний і домашній в чомусь праві. Можливо, тому. Але потім до нас стали стукатися старші виконавці. І один з перших – це був Леонід Мазур. Зараз він досить знавана людина. І він, ось як не дивно, от, наприклад, такі люди, як Леонід Мазур, потім появився Петро Баспалов, Віктор Цимбалюк, люди вже зрілі. В них є такі пісні, а вони ніде їх не можуть виконати. І тому я прийняла таке рішення розширити формат. І нам дуже допомогла Олена Васильівна Ільїнська. Вона порадила зареєструватися як клуб авторської пісні при Науково-методичному центрі культури і мистецтв. І вона також стала, як ви кажете, мамою, тому що це була дуже мудра порада. Так як ми всі маємо свою роботу, свої заняття. Тобто вже мати якийсь свій певний статут, та? Мати вже якісь типу, законні права існування. Ну, тобто нас, по-перше, вони признали. От це цілий відділ культури, який побачив, почув. Ну, зараз фестиваль «Вас Больстон», він іде під егідою управління культури і туризму? Багато років він так йшов. А ось цього року, верніше того, ну, вже нами займається навіть відділ культури, релігії і молоді, і міський, і обласний. Нарешті з 10-го з фестивалю нас, можна сказати, ми отримали признання на рівні області. Вони нам допомагають в залах, в якихось там відзнаках деяких. А так він дійсно залишається, ну, якби трохи авторським, тому що оці оголошення, оцю подачу ідеї я роблю через інтернет. І деколи ми проводимо вечора, де з'являються нові люди, і вже наші автори кличуть нових людей і запрошують. Як на мене, то однозначно розкрутки недостатньо, інформації недостатньо. Але, ну, тим не менш, поки що маємо те, що маємо. Я думаю, що ви вийдете на значно ширшу дорогу. Ліль, ми з вами пам'ятаємо такі зразки виконавців і авторів своїх пісень, авторської, ми говоримо саме про авторську пісню, та, як Юрія Візбора, та, ми пам'ятаємо Сергія Нікітіна, ми пам'ятаємо Висоцького, ми пам'ятаємо Куджаву, ми не просто пам'ятаємо, ми чули, знаємо, і Віктора Цоя, та можна стільки продовжувати і говорити про це. Та? Пісні їхні були різні, і ліричні, і соціальні, і політичні, ну, тобто різний напрямок. Про що сьогодні пишуть і співають от, учасники фестивалю? На, дуже гарне питання. Ну, знову ж таки, в мене сьогодні дійсно філософські такі налаштування. Я помітила, що ці люди, які з'являються в цьому проєкті, ви повірте, це дуже цікаві люди. Вони не тільки, ну, от музику вони пишуть, кожен з них має, володіє інструментом. У них всіх є якась своя життєва філософія, і вони отримують тексти і як від свого зовнішнього стану, і від якихось речей. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Коли мав відбутися Майдан, і оце таке напруга в суспільстві, то в нас був передостанній перед цими подіями фестиваль восьмий. До нас з'явилася авторка із Старокостянтинова, також Сергій Олійник, Інна Мельник і Сергій Олійник. І я була здивована, от ви спитали, про що вони пишуть. Молода дівчина, 19 років, така напруга, така якась, така, такий смуток і перечуття неспокою, і такі патріотичні болючі нотки про Україну. У нас є відео, ну, якби матеріалу зараз немає з собою. І от, от ці діти писали про це. Я була дуже здивована, наскільки поети деколи відчувають. Це стосується багатьох. І часом випереджають час, і навіть часом передбачають якісь події, ну, якісь ну, так речі. От є така молодь, дуже патріотична, і яка в ліричній формі нам предоставила пісні саме такого напряму. А є в більшості поети, музиканти пишуть на якомусь переломі душевних страждань, кохання нещасливого, такі пісні. Є в нас знайомі автори, які практикують духовні практики, в тому числі от улюблена вже нами всіма Стефанія. Стефанія Бродська. Олександр Новокшонов. Це ми його люди, почуємо сьогодні ще так, теж. Так, це люди, які себе кристалізують як особистості, і в них тому незвичайна музика. Тому що музика завжди є. Щось добре, погане, музика є. Музика – це мова. І ось ця людина має свою мову. І коли вона творить цю музику, фактично вона викладає свою мову. Ну, є люди, що можуть сприймати, є не можуть. Тому
от скільки авторів, стільки і текстів. Тобто, от ви спитали, і я намагаюся так довго розповісти. Одне з відкриттів також вашого фестивалю – це також дует. Назву я зараз вам не скажу, бо я її не запам'ятала. Але він теж особливий, тому що там присутня гітара і присутня скрипка. Ось про це теж дует. А ми зараз давайте їх послухаємо, і потім ви розкажете, добре? Давайте. За хлопці, Ліль? Ось також такий яскравий приклад, про що пишуть сучасні автори. Це молоді люди, студенти нашої Національної педагогічної академії Денис Фурман і Лев Статник. Дует називається «Joint Road», що означає «спільна дорога». Вони соавтори, вони творять разом. Це зйомка минулого 10-го фестивалю. Це також стало дуже таким відкриттям. У нас були досить поважні журі, композитори, музиканти, які ці дуети також дуже сподобалися. Взагалі того року дуже було багато авторів, і всі були цікаві. Так ось ці хлопці пишуть дуже філософські тексти, які заставляють думати. І, до речі, це те, що відрізняє трошечки наш фестиваль в музичному плані. У нас завжди є зміст чомусь. Тобто, якась певна цензура все-таки вибору творів існує, тому що в кожного є твори, але ми намагаємось до глядача якби донести такі пісні, які б його або збагатили, або заставили подумати про зміст життя, про те, що він людина. І я дуже приємно, здивована, схвильована, що кожен рік такі автори знаходяться. Цьогоріч, це вже був 11-й фестиваль, чи були якісь відкриття? Чи приходили до вас виконавці тих років, та от родина, про яку ми говорили? Дякую. Так, в нас дуже цікаво відбувається. Якщо раніше було завдання створити концертну програму, і ми співали дійсно інших авторів, то на зараз час наше завдання – надати можливість цим авторам, які вже 5-7 років пишуть, показати те краще, що у них є. І як вони розвилися за цей час. Тому ми дуже раді, що появляються нові автори, але це дійсно якісь такі хвилі. От того року було 8 нових авторів і 28 учасників, 2 дні. І це всі автори. Ми зовсім вже не співаємо чужі пісні. Вони співають тільки свою творчість. Ну, для того це і авторський фестиваль. А цього року у нас було зареєстровано 4 учасника, приїхало 3. Але якби заслугована увагу тільки 2 автора. І одна з них дуже цікава дівчина, я пророкую її велике майбутнє. Повірте, що воно так звучить камерно, авторська пісня, а насправді це людина, от сьогодні вона автор, завтра вона цю пісню комусь показала, і ця пісня може піти в рок або дуже популярну, і ми її не впізнаємо. Але перший раз дебютно, вона звучить в нас, оце якби наш такий. То дівчина Вікторія Бабій. Чимось нагадує творчість Христину Соловій, може, чимось Вів'єн Морт. Ну, знову ж таки, всі приємно здивовані. Сама виконувала на гітарі, дуже гарний вокал, дуже приємна людина. Ну, для мене взагалі… Вона стала лауреатом 11-го фестивалю. Автори... Вікторія Бабі. І я сподіваюся… Я припишу, на другий день, в неї 2 пісні тільки було, ми там 2-3. Тобто вона тільки почала писати. На другий день, хай Вікторія вибачить, це не секрет вже, ми будемо ждати, вона пише, ви знаєте, в мене таке захоплення, я вже написала нові пісні.
буквально на другий день. Бачите, що ви робите. Ну, взагалі для мене от автори-виконавці, вони, колектив, вони настільки особливі люди, вони дійсно мають якийсь такий зв'язок от, з землею, з космосом, щось таке незвичне. От ви говорили про Новокшонова Олександра. Ми зараз теж можемо послухати його пісню і декілька слів про нього задаємо теж. Дуже цікавий автор. До гори просто неба сприймай до недреба вічне життя. І недоречно в думках схаменеться тобі забуття. Знову насниться казкова ятиця і набивають з живої водиці. Так обережно торкайся обличчя та вмиваюсь з ранку росице. І знову насниться казкова ятиця і набивають з живої водиці. І так обережно торкайся обличчя та вмиваюсь з ранку росице. Ну, ось ми побачили Олександра Новокшонова. Mm-hmm. Також він майже від першого фестивалю, мені здається, з вами, чи ні? Він з'явився на другому, це 2007 рік. Я ось теж вчора так дивилася архіви. Дуже цікаво також. Це дуже скромна людина. Він з'явився, але він не захотів приймати участь в конкурсі. Там були молодь. Це просто було бажання показати. Студентський. Да. І він якби просто... І не всю свою творчість показував. А потім, ну чому? Все-таки Олександр Новокшонов трошки вищого рівня був для того фестивалю. Я так зараз розумію. Але він також своїми виступами якби підняв планку і підтримував нас всі ці роки. Так само, як Андрій Шамрай. Тобто це такий, Шамрай – це знакова фігура, а Новокшонов постійно, ну він практикує медичну практику, але не полишає оцю свою... діяльність, і він виступає з концертами. Ліль, ну ви теж так творча особистість, ви не просто от, директор і організатор, дійсно, ви творча особистість, ви пишете вірші, ви також намагаєтеся їх якось донести до глядача. Але зараз, сьогодні у студії, я би хотіла, щоб, бо знаю, як ви душею вболіваєте за Україну, як ви вболіваєте за тих хлопців, які воюють, за історію нашу, за майбутнє наше, за те, що сьогодення відбувається. І це у вас також виливається в певні поетичні строки. От. І знаю, що у вас є вірш про княгиню Ольгу. Ми готові його послухати. Так, да, я його написала ще до кривавих подій і під враженням книжки про Ольгу, саме церковної книжки, тому всі дані перевірені. Не може мати бути сестрою, не може батька бити син. Росія, ти була дочкою, бо Володимир Святослава син. А Ольга мудра і свята прийшла з північної країни, коли не було ще в країни, ані в поминках і Росії. І була Русью ця земля, і смута була тут велика. І тільки Ігоря жена зуміла всіх об'єднити. Ще був великий Константин, і Ользі честю став хрещеним. Та був язичник в Ольги син, а внук через роки хрещеним. Князь Володимир, що признав через роки бабусі правду, і війнам край він поклав, а сам покаявся за Анну. І церква чесного Христа була ним зведена в честь бабці на схилах древнього Дніпра. Софії віра розійшлась на схід і північ, братці. На півночі варягів слід влив кров агресію сліпину. І захотів тоді москвич ненці матусі показати силу. Відхрестили святі отці, постановили ми найперші і відкололись від Русі Києва. Як зараз ви, руси прийдешні, все сваритесь, хто головний. Не може бути син старшим за тата, сильнішим так і ще дурним. Та навіть через вік прийде розплата за гріх і за брехню, за прихисток катів, за підлість, зраду та гординю. Москвич, для Києва ти син, тому і наша є провина. О, блудний син, прислухайся до шум століть, не направляйте стрілу труйних в свій дім, в свій врід, в своїх батьків, ви внуки дітей руських. Я вам дуже дякую. По цьому віршу можна вчити історію.
Дякую. Дуже вам дякую. І дякую за участь у програмі. Повірте мені, що ви робите дуже благородну справу і дуже правильну справу. Я теж вам дякую. І я вам за це дякую. Я вам знаю, дякую. Що у вас часом руки опускалися. Знаю, що щось було не так, щось не складалося. Але ця справа дійсно дуже велика. І робіть її далі. Добре? Я вам також дуже дякую за підтримку. Ви з тих, хто в нас вірите, і для нас якби створюєте поле. Я вас вірю, тому що я бачу тих людей, які приходять на ці фестивалі. Дякую вам за участь у програмі. Дуже вам дякую також. А до глядачів я просто хочу звернутися. Ну, творите ви, це прекрасно. Там співаєте на кухні, співаєте в якомусь вузькому колі. Знайте про те, що у Хмельницькому є люди, які не тільки вас послухають, а вони вас почують. Це найголовніше. Якщо щось цікавить, набирайте вальс Бастон в інтернеті, знайдете обов'язково і цих людей, і цю сім'ю, і цю спільноту. І, можливо, ви також її розширите і станете отаким згодом відомим автором і виконавцем. Ну, а на цьому все. Знайте більше. Будьте з нами під абажуром. Я з вами прощаюсь. До побачення. По-різному. А Олечка 10 класс. Тоже пришли. Шестая, Оля. Оля.